Володимир Іванович, питання от сюди, іменно в цю тему. Може, воно так тому є, що сьогодні наратив України створюють в домінанті люди, котрі є в другому, третьому поколінні, потомки тих, хто вихован так от і до Сталіном, при Сталіні, їхні предки. Що ми з Закарпаття, навіть в Закарпатті самому, не є таких самих наших от корінних закарпатців, котрі виховані в тих наших корінних закарпатських родинах, котрих діди, а у декого і батьки при Демократичній Республіці Масарика жили, да? І виховалися, що сьогодні наратив політичний, культуровий, правовий ми не можемо формувати, тому що ми є в тому плані попереду України своєї європейськості, да? Але нам в цьому відмовляють. Найлегше відповісти на таке питання, напевно, тим, що нам повезло все-таки з географією. Ми знаходимося на заході України, а не на сході. Ну, це треба, так? Це таке розуміти. А разом із тим, чи це розуміє взагалі вся Україна, що її воротами, її входженням до Європи, в тому числі і, можливо, в першу чергу є якраз Закарпаття. Я не кажу однозначно, тому що Галичина так само є. Ну, це правда. Тому от повага до цих, от, скажімо, центральноєвропейських регіонів, а це є чисто центральні європейські регіони, так, однозначно повинна бути, напевно, трошечки інша. Я маю на увазі, щоб тут демонструвати якраз ті моделі, котрі працюють у сучасному Європейському Союзові. Для мене, як для закарпатця, так, який має наполовину угорське, наполовину карпато-русинське коріння, який себе повністю усвідомлює як громадянин України, іншого громадянства я не бажаю, але якою я ідентичності маю, чи релігійність, чи сексуальність, перепрошую, це моя особиста справа як людини, згідно моїх природних прав, безумовно, дуже хочеться, щоб Україна стала частиною Європи. Але частиною не формальної Європи, не географічної Європи, а якраз частини ментальної і правової. Тому що вона нікуди не дінеться і буде вимушена виконувати ті норми права, котрі фунгують, котрі працюють у правовому полі і в нормативному, скажімо, практичному житті країн Європейського Союзу. Чи це є можливо? Я не знаю. Я, звичайно, не фанатик, я, звичайно, не романтик, тобто я ці крайності відкидаю. Для мене завжди ніколи ні комуністична, ні націоналістична ідеологія не були прийнятними апріорі, тобто я би не прийняв ні одну, ні другу за любих обставин. Тому я намагаюся все робити і мислити в категоріях і, а не або-або. Тобто для мене ексклюзивізм, який, скажімо, є теж, до речі, характерною рисою попередньої площадки, про яку ми теж почали говорити на початку бесіди, є неприйнятний. Я інклюзивіст. І я не можу, розумієте, прийняти часто такі якісь уніфікаторські наративи, уніфікаторські дискурси, коли ми говоримо про відкриття Закарпаття, але розуміємо його тільки через якісь моноукраїнські національні окуляри. Ну, це є одне лише із облич Закарпаття. Це правда. Можливо, навіть воно, скажімо, у кількісному вимірі, якщо ми говоримо про переписи населення, насправді ми 20 років вже цього не знаємо і не робили, можливо, воно становить певну більшість. Але що тут розуміти під цим українством? Давайте, я абсолютно навожу такий приклад, котрий всім все сподобає. Як здають закарпатські діти українську мову на ЗНО? Відповідь очевидна. Мені навіть не треба говорити. Найгірше з усіх. А чому? Я колись у 2007 році насмілився на тесі сказати, що для закарпатської дитини, коли вона приходить у школу, я говорю про 6-річну дитину, не про дорослого активіста, так. Не про, розумієте, людину вже сформовану своїми ідентичностями і політичними якимись маркерами, і національними, релігійними. А от та була раса, от дитинка. Ще батьки не встигли, все одно в неї нічого. Навряд чи до 6 років батьки встають дитині казати: ти точно угорець, ти точно українець, ти точно росіянин. Чи ти точно не росіянин, чи ти точно не угорець. Так от дитинка, котра приходить в 6 клас, і посадіть її цих дітей усіх разом. Перший клас. Да, в перший клас. Я хочу побачити, щоб вони один одного зрозуміли мовно, на вербальному рівні. Ні, вони один одного зрозуміють в іграх, в айфонах, в смартфонах, вони в цьому зрозуміють один одного, так? Але якщо говоримо про чисто цей мовленевий дискурс, то я сказав, що для закарпатської дитини, якщо ми говоримо в чистому і кристальному вигляді, першою, напевно, такою іноземною мовою це буде українська мова. Що це означає? Це ж я не хотів поставити, скажімо, якесь принижливе становище українську мову. Ні, тому що для мене вона єдина державна мова в цій країні, і більше мов не може бути державних. Я про інше.
треба звернути увагу на те, щоб сучасна дитина знала цю мову. Що з 2007 року до 2021, от знову було в цьому літі, знову ми показали приклад. Це що? Вина вчителів? Це що? Вина шкіл? Це що? Вина батьків? Ні. Це насправді є частина закарпатського менталітету. І коли, скажімо, ми говоримо, діти кажуть, що вони говорять, наприклад, ті ж самі студенти українською мовою, то ви даруйте мені, в кожному реченні русизмів половина слів. В кожному реченні якихось нав'язаних технологічним, цим глобалізаційним світом певних таких, розумієте, понять, котрі не в тин, ворота не лізуть для того, щоб вибудувати логічно якусь аналітичну свою якусь мову, так, свою бесіду. От, тому це, напевно, є теж одним із тих проблем, котрі ми маємо на увазі. Тут можна півправити, щоб на нас не обідалися. Слово «іноземна мова», ми розуміємо, що це означає, але термін неповноцінний, бо він вказує на щось інше, і має пеєративні такі трішки. То й можна сказати, але теж повністю не віддамо про те, що ви мали на увазі, щоб сказати, що це не є материнська мова, яку я знаю, моя рідна, домашня. Це є мова якась ще одна нова, бо іноземна це означає там іншої землі, країни може так, а тут теж не до кінця це віддасть, бо це ж таки наша мова, нашої держави. Ясно. Але термін це такий, в лапках, розумієте? Тобто у відносному розумінні, але для того щось треба зробити, напевно, правильно? Тому що українська мова є державною мовою. Натомість, який ми вибираємо зараз дискурс, от останні роки особливо, що українська мова є для багатьох рідною мовою. І так не може бути, розумієте? Тому що рідною мовою для когось буде угорська, для когось русинська, для когось ромська. Рідною мовою для кожної людини є рідна мова. Рідна мова, так. Але не може бути українська мова, котра є державна мова, так само рідною мовою. Рідну мову неможливо установити законодавчо. Так, це тільки мама твоя тобі передає. Так. І тут але тепер питання. А чи має право громадянин, згідно своїх природних прав, котрий має свою рідну мову, вчитися на своїй рідній мові? А так, як це було у Золотий вік Чехословацької Республіки. Ми знаємо школи, де було в одній школі русинською, єврейською, німецькою, словацькою, румунською, російською, українською мовами. 6-7 мов.